Є знижки на Марідоза, 15% в аптеках подорожник, вам та вщад. Усі найбільші страхи союзників України виявилися небезпідставними. З'явилися справжні докази того, що Путін готує вторгнення в Європу. Приховані ознаки підготовки Росії до війни з НАТО зафіксували американські фахівці з інституту вивчення війни. Як Путін готує російську армію та економіку до майбутньої війни з НАТО? Що може зіграти на руку. Путіну та коли чекати на новий прояв агресії Кремля розкажу за мить з вами новини. Тесен і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Путін знову підвищує ставки. Кремлівський диктатор не збирається зупинятись на Україні і всерйоз вважає, що здатен кинути виклик НАТО. До такого висновку дійшли аналітики інституту вивчення війни, але Якщо донині імперські балачки Путіна та страх Європи здавались безпідставними, то тепер все змінилось. Чи не вперше аналітики побачили реальні ознаки підготовки Кремля до глобальної війни? Декілька російських фінансових, економічних і військових показників свідчить про те, що Росія готується до широкомасштабного конфлікту з НАТО, але не найближчим часом. Утім, швидше за все, у коротші терміни ніж до того припускали деякі західні аналітики, і ознак дослідники називають справді чимало. На їх переконання Росії досі вдається тримати свою економіку на плаву і при цьому постійно збільшувати фінансування армії. Перехід на військові рейки першочергова задача режиму, і вона швидко реалізовується. Як пише інститут, для цього Путін намагається максимально мобілізувати навколо себе тих, кого у звіті називають силовиками, впливовими бізнесменами, які тримають у себе в руках російську економіку. Росія продовжує намагатися обійти міжнародні санкції, і міжнародний валютний фонд оцінив, що ВВП Росії зросте. На 2,6% у 2024 році, та повідомив, що ВВП Росії зростав швидше, ніж економіка всіх країн Великої Сімки J7 у 2023 році. Однак треба розуміти, що це лише загальні цифри. Якщо поринути в деталі, то реального росту ВВП у РФ обмалі. Путін роздуває ВВП. Кидаючи державні збереження та бюджетні кошти на виробництво зброї, ВПК дає більше робочих місць і рекордну кількість продукції. Тож зростає і валовий внутрішній продукт. Але коли військові сягнуть свого виробничого піку, цей феноменальний ріст економіки завершиться. МВФ прогнозує, що у 2025 році ріст ВВП РФ буде трохи більший за 1%. Визнають деякі успіхи РФ на економічному фронті і в Європі, тож уже починають бити на сполох. 20 березня в інтерв'ю телеканалу CNBC президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Росія може вторгнутися в НАТО всього за 2-3 роки – у 26-му або 27-му роках. Раніше, 9 лютого, схожу оцінку дав і міністр оборони Данії Трольс Лундпульсен. Він вважає, що у НАТО є від 3 до 5 років, щоб Підготуватися до путінської агресії, можливості Росії виробляти військову техніку надзвичайно зросли. Не можна виключати, що протягом 3-5 років Росія перевірить статтю 5 уставу НАТО. Це не сходиться з оцінкою, яку в НАТО прогнозували для РФ у 2023 році. Це нові дані, які зараз виходять на перший план. Пульсен додав, що поки що прямої загрози не існує втім, темпи, які показує РФ. Мають серйозно непокоїти усіх Альянсі. Страху додає той факт, що Москва активно намагається реформувати свою армію. Пишуть в інституті вивчення війни 20 березня, 2024 року. Міністр оборони Путіна Шайгу анонсував ще одне істотне збільшення російської армії. До кінця року планується сформувати дві общовійськові армії армії 30 сидії, в тому числі 14 дивізій і 16 бригад. Продовжен совершенствовання. Бойового численного состава російської армії размерно возникшим угрозам воєнної безопасности страны. Проте експерти впевнені, що повністю реалізувати свій план рашистам швидко не вдасться. Так на папері вони здатні створити хоч зірку смерті. Утім, наразі для формування такої кількості нових підрозділів росіянам банально не вистачить людей, якісної техніки та інфраструктури для тренування. Намагаються в РФ покращити ситуацію із забезпеченням армії, яке у них відверто шкандибало, особливо на початку повномасштабного вторгнення. Новим своїм заступником із забезпечення Шайгу призначив такого собі генерала Андрія Булигу, який до того займався тилом у військах західного військового округу РФ, які приймають активну участь у війні з Україною. Але будь-які реформи здатні покращити армію РФ. Зовсім не скоро, а лише у довгостроковій перспективі підсумовують аналітики. Але расисти таки спробують це зробити. Для цього вже готують нову мобілізацію. Путін пережив вибори самого себе і тепер нітрохи не зважатиме на думку людей. 18 березня заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, заявив, що расисти планують посилити тиск на фронт. Зараз вони несуть величезні втрати, тож їм потрібно більше м'яса. Жорстоке ставлення до життя своїх солдатів це найстрашніша зброя Кремля. 14 лютого Росармія втратила в Україні понад 32 тисячі своїх військових, а загалом вже понад 431 тисячу. Але ні Путіна, ні російські командирів величезні втрати своїх людей не зупиняють. Без сумніву, через деякий час після імітації виборів у Росії, Путін пожене своїх нових солдатів уперед. З новою люттю він накаже провести наступну примусову мобілізацію збере нових найманців із третіх країн на початку свого нового президентсько-диктаторського терміну. Він захоче більше перемог на полі бою в Україні, більше страху для європейців. Перед тим як ця нова хвиля російських мобіків опиниться на фронті, у нас може бути певний час для мобілізації сил, підсилення бригад, створення резервів. Посилює РФ свої сили на українській території 20 березня. Шойгу хвалився створенням Дніпровської річкової флотилії. Експерти, поки не знають точно, як вона виглядає і чи є вона взагалі. Утім, підтверджують спроби РФ висадитися та проводити диверсійні операції на правобережній Херсонщині. До того ж, російський диктатор одразу після перемоги на псевдовиборах заявив про нові. Сили в Украине РФ хочет перетворить прифронтовые и прикордонные области Украины на санитарную зону. Я сейчас не готов говорить а, а по поводу того, что и как мы должны присоединять и когда. Но не исключаю, что имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону. На сегодняшних Територіях, подчиненних киевскому режиму, e, значит, создати зону преодолеть которую достаточно сложно применяя те средства пораження, которые использует. прежде всего, конечно, иностранного производства. Але дивлячись на те, що зараз відбувається у Білграді та області, цілком можливо, що така собі санітарна зона з'явиться саме на території РФ. Особливо якщо ті не перестануть без розбору нищити свої же прикордонні села. А як думаєте, ви чи варто боятися чергового базійкання Путіна? Напишіть про це у коментарях, але є чим похвалитися і Україні. По перше, відмічають аналітики, українські безпілотники активно нищать російську нафтопроробну промисловість і періодично влучають по військових об'єктах на території Росії. Така симетрична відповідь на ракетні удари РФ уже хитає російську економіку. За даними Bloomberg, меж ніж за місяць Україна вибила 12% усієї російської нафтопроробки. Але оцінювати реальний вплив ударів на економіку РФ поки зарано. У будь-якому випадку на цьому тлі як ніколи важливими стають останні заяви українських партнерів про можливе відправлення. Військ НАТО в Україну, наприклад, заяви Макрона викликали такий резонанс у Франції, що тамтешні медійники навіть почали складати теорії, куди саме Макрон направить французькі війська. Утім, як пізніше заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, Україна ніколи не вимагала такої допомоги від союзників, натомість просила виручити з навчанням українських бійців, що безумовно легше і дешевше робити саме на території України. Заспокоював французів, ви президент Зеленський, запевнивши, що французи не вмиратимуть в Україні. Ваші діти помирати в Україні не будуть. Якщо Росія вторгнеться в країни НАТО, то ваші діти можуть бути відправлені на одну із територій країн НАТО. І тоді це вже інше питання. А і це буде рішення союзницьке в рамках. НАТО. Нагадаю, що ще у січні 24-го року, у своєму зверненні до Конгресу, міністр оборони США Ллойд Остін закликав американських парламентарів поквапитися з виділенням Україні коштів на оборону. Він переконаний, що якщо Україна впаде, то Путін з часом піде війною на НАТО. Скоріше за все, атакує країни Балтії. Як 21 березня написали журналісти The Wall Street Journal, НАТО виснажило свої власні запаси зброї для підтримки України а на створення боєздатної європейської армії, яка б відбила атаку РФ без допомоги США піде не менше 20 років. Такі дані наводить аналіз Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Росія ж за їхньою оцінкою, якщо переможе, відновить свою військову міць за 2-3 роки. А як думаєте, ви чи наважиться Путін атакувати НАТО і якою буде реально відповідь Альянсу? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все до зустрічі.